Петро Король – дослідник поверхневих вод. Він працює в Рівненському гідрометцентрі. Щомісяця чоловік відбирає воду з кількох річок і бачить реальний стан справ. Це – частина Усті. Це село Малий Олексин. Позаду мене за 3 кілометри починається межа Рівного. Саме у цій точці можна добре побачити, чого набирається вода в Усті, протікаючи через обласний центр. Кілька тестів дослідник може зробити прямо на місці. Найперше пан Петро дивиться, чи достатньо у воді кисню. Для цього додається спеціальний реактив. Якби він став коричневим, це була б ідеальна вода. Сивувата ж субстанція показує, що із насиченістю киснем проблеми. Це є створ нижче міста. Сюди попадають стічні води після міста, несанкціоновані скиди. Кисню в цьому створі мало, риба. Умови, так скажімо, для життя, для розведення риби тут не дуже хороші. Другий тест – на вміст вуглекислого газу. Вода набирає ледь помітного рожевого відтінку від усього кількох крапель спеціальної речовини. Це означає, що вміст СО2 невеликий. Що ж до температури води, то тут ситуація гірша. Термометр показує плюс 17, і це ще немає спеки. Якщо влітку вона буде, мор риби, як і в минулі роки, повториться. Ну, на 6 максимум. Нижній створ взагалі я би 5 від сили дав би по 10-бальній. Бо залишає бажати кращого стан води в річці Устя. Не набагато, але все ж кращий стан Усті у самому Рівному. А найкраще середовище для життя риб у місті – Басівкутське озеро. Зокрема, завдяки своїй глибині. Проте й там вода не рівня ті, яку річка має у витоку. Початок Усті перед Здолбуновим, вище міста Здолбунів, вище на 8 кілометрів. Там, де джерело Святого Миколая, там є доволі таки непогана водичка, і ми так само там відбираємо воду. Там набагато чистіша вода. Тут температура на порядок вища, що круглорічно. Детальне ж дослідження води на 33 компоненти експерти проведуть у хімлабораторії. Результати будуть відомі уже на наступному тижні. Іван Марчук, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».